Це сублімація така досить сильна. І аматорів стає більше, як не диво. Встановимо стаціонарну чіпову систему, то 90% бігунів би просто не бігав. Люди помирають і нічого з тим не зробиш. Я надивився канал там Оністрат. Кондюх Ярослав, керівник спортивного клубу «Ультра». Зараз люди шукають альтернативу тим прекрасним активностям, які в нас були до карантину, офлайнові масові забіги. Але фактично я ставлюсь не надто, можна сказати, позитивно, тому що як в мене друзі одні теж організатори, вони кажуть, окей, є там якийсь забіг. Але вони самі бігають, і ми самі собі ставимо питання, а нам по приколу брати в такому участь? Якщо я і так тренуюся, і так завантажую свої треки в Страву, чи в Гармін, чи ще кудись, то це фактично просто придбання сувенірної продукції в вигляді медальки, яка тобі. Ми теж, в принципі, таке робимо. Є люди медал-хантери, яким-то хочеться це зробити, і це класний сувенір, коли ти біжиш, і потім собі можеш відзначити, що ти на карантині не просто сидів, а щось там, якийсь здобував навіть персонал бест на п'ятірці, десятці чи на півмарафоні, але... Ну, загалом, звичайно, нічого не замінить. Це як біг по біговій доріжці і біг насправді в компанії в парку приблизно так. Зараз у нас, як на диво, ми вчора бігли крос в Бріховицькому лісі і відзначили, що з карантином в нас з'явилося більше дисципліни. Тому що навіть ці завдання, коли ми не збиралися, ще я закидав в онлайн, то люди дуже чітко виконували, бо то така була альтернатива тій бездіяльності, яка була на карантині, і це було класно. Але ми зараз провели місяць безкоштовних онлайн-тренувань, вчилося десь біля 70 людей, і частина з них переходить в офлайн тренування. Ми вже відновили тренування і на стадіоні, і в парку. От щойно закінчили пробіжку, 10 кілометрів вже сьогодні зробили. Так що все в силі, всі тримають форму. Ми скоротили звичайну дистанцію, ті люди, що готувалися до напівмарафону. Ми це все повідміняли, підняли трохи швидкісну витривалість, оновили бренд. Нам ребрендинг Сашко зробив Нестеренко. Зараз будемо займатися новими одягом для клубу, так що все гаразд. Ми зіткнемося з тим, що нам потрібно буде переходити в онлайн забіги. Хоч вони це сублімація така досить сильна, і це нічого, як я казав, не замінить. Але є вже варіанти. Ми вже навіть в себе на платформі RunStyle розробили, коли це дійсно можна об'єктивно оцінити, хто скільки пробіг, визначити переможців і так далі, і так далі. Ну і весь світ вже в тому тренді, вже от в Польщі, наприклад, всі також, але ну будемо дивитися, гранди повідміняли, мейджори повідміняли, Берлін не біжать, Нью-Йорк не біжать, люди розстроєні, але як показує практика, для залучення нових людей, нових бігунів, аматорів стає більше, як не диво. Тому що люди на карантині набирають вагу, очевидно, приходять скинути вагу, втягуються і вже з нетерпінням чекають стартів. Я думаю, ну але все ж ми всі підневільні, чекаємо рішення розпорядчих органів, Кабміну, якщо дозволять, бо наші друзі трейли проводять, в горах це простіше, можна хвилями запустити, можна там все рівно не робити такого скупчення, менше розпорядчих і дозвільних документів, а в містах буде проблема. Щось сказати і спрогнозувати наразі дуже важко. В нас взагалі є ідея, я думаю, що ми її реалізуємо, оскільки в нас є своя чіпова транспондерна система, якою в нас бізнес пов'язаний, ми обслуговуємо великі івенти. Ми хочемо зробити навіть, що тут в Стрийському парку прокладемо трасу в 5 кілометрів, встановимо стаціонарну чіпову систему, люди отримують чіпи і вони зможуть подолати тих. Єдине, що це на їхній совісті буде, що дійсно їм треба буде тих 5 кілометрів пробігти, а не по кущах зрізати. І вони собі протягом 3 днів, п'ятницю, суботу чи неділю можуть прийти, буде стояти арка, все повністю як повноцінний забіг, пробігти 5 кілометрів, потім в загальному заліку подивитися, яке я місце зайняв. Я думаю, що... Бо ми це підглянули, звісно, це ми не вигадали, це ми підглянули, німці так роблять і досить успішно. Людина собі протягом вибирає, чи в п'ятницю ввечері після роботи, чи в суботу вранці, чи і так далі. І можна за той час велику кількість людей, там 300 людей може взяти участь, а їхнє скупчення буде так, як приблизно зараз в парку, наприклад. В будь-якому випадку будуть різні результати, але я думаю, що тут головне не встановлювати квартиру як головний приз, і тоді не буде засобу для маніпуляцій і махінацій. Так що я думаю, що більшість людей бігає, зрештою, для себе, для своїх особистих рекордів, там, здоров'я і так далі.
на масових забігах, ну, звичайно, зараз дуже важлива річ – це наявність кожної людини годинника, який має GPS-навігатор, який під'єднаний до додатків, чи Garmin Connect, чи Strava. Це такі соцмережі вже повноцінні і дуже потужні, які дуже потужно розвиваються. Там градація дуже хороша, люди мають навіть в Стрийському парку вже відрізки, які можуть будь-хто з усього світу приїхати і позмагати собі віртуально. Воно вже давно в них реалізовано. І оця є така навіть байка про те, що якби не було страви чи соцмереж, то 90% бігунів би просто не бігав. Тож це важлива мотивація. Ти дивишся вже, ага, сусід вже десяточку вранці зробив, а я ще лежу, сплю, треба підійматися. Я думаю, що так як розвиваються там соцмережі, Інстаграм чи Фейсбук, так само будуть в такому напрямку розвиватися. А на змаганнях, ну та, зараз багато є всяких цікавих речей онлайнових, коли ти біжиш і за допомогою аплікації родичі можуть моніторити, в якій точці забігу ти знаходишся. А коли QR-коди на твоєму нагрудному номері фотограф фотографує, і всі зображення з тобою потім тобі прилітають за там якусь невелику плату на e-mail. Багато є всяких цікавих речей. Ну, там електронні сертифікати, SMS-інформування з результатами, то ми вже давно самі робимо, ну, але нічого не замінить то, що треба своїми ногами то подолати, так що все буде. Ну, власне, що там не було тих всіх методів. Біда була в тому, що трейл – це завжди трейл. Трейл – це не місто, в якому є купа волонтерів, або стадіон, де ти повністю проглядаєш всю трасу змагань. Трейл, власне, передбачає біг по сильно пересіченій місцевості, там навіть в умовах і право, скільки трейл зараз війшов в структуру ІАФ, Всесвітньої асоціації легкоатлетичних федерацій. І там передбачено, що там є складності такі. Просто дійсно інше питання, як на мене, для чого було в 40-градусну жару проводити, інше питання. Ну, це взагалі. Але спортсмени всі дорослі люди, і, власне, заява на власну відповідальність якимось чином вберігає організатора від того, що всі свідомі того, що з ними може статися. А дівчина зійшла з траси в напівсвідомому стані і кілометр від маршруту. Власне, тому і складність вся в тому, що її шукали, дуже довго була. Ну, трапляються такі речі навіть в перенасичених містах, і де в мейджорах, де є там мільйон медиків і волонтерів і так далі, і люди помирають, і нічого з тим не зробиш. На забігах є така проблема, є така біда. Де біжить 50 тисяч людей в Нью-Йорку, наприклад, 3-4 смертельних випадки, коли люди переоцінюють свої можливості, таке трапляється. Клуб зареєстрований з 2011 року, а ми самі масовими забігами займаємося з 2002, коли я вперше в Польщі ще сам бігав там. І я дивлюся, що настільки йде ріст в геометричній прогресії, що там думати про те, що він чогось припиниться, я не можу. Тому що я пам'ятаю, коли ми проводили львівський напівмарафон, перший було 29 учасників у 2010 році, а зараз бігло 2000 і точно не менше. І я не знаю, що може таке статися, що чогось раптом стане бігунів менше. І клубів росте також. Ми коли були єдині у Львові, клуб «Ультра», там нас бігало 4-5 бігунів, то тепер в нас 5 клубів великих, Шепшина, Ранфою, Трилеви, хлопці. Ну, і це тільки такі самі більші, є ще менші долучаються. Тому мені складно спрогнозувати, щоб таке могло статися, що раз і нікого немає. Бо це дуже просто, це дуже доступно. Це в залежності від хто більше любить спорт в собі чи любить себе в спорті. От про це йдеться. Є бігун, якому нічого не потрібно, шорти, майка і кросівки, він побіг, і він кайфує від самого процесу. А є люди, які, не взявши бездротові навушники, так як ви сказали, дорогий годинник чи модні кросівки, він не вийде, тому що, ну, а як я потім фотку запощу, типу, так погано вбраний. Тому тут все залежить від потреби. Реально для тренувального процесу воно вимірюється абсолютно не тисячами гривень в місяць, скажімо так. Якщо ти купив кросівки, вони тобі можуть служити там 3-4-5 півроку, місяців півроку. Якщо в тебе є якийсь там нормальний одяг, зараз того доступно в стокових центрах, чи в Adidas, чи в будь-якому магазині є знижки. Ну, не є дуже дорогою. Звичайно, що тут так само безмежно. Якщо ти маєш кошти, ти хочеш їх потратити, хочеш обрізати бюджет сім'ї, ти знайдеш варіанти. Купити годинник за 20 тисяч, купити кросівки за 7 тисяч, поїхати не в Сколе, а в Рейк'явік на півмарафон. Варіантів потратити грошей, якщо вони в тебе є, є море. Змінили Run Ukraine забіг Львів Гран-прі Half Marathon.
від компанії Run Ukraine. Точно вони показують анонс, що відлік зворотній 60 днів було. Це, але всі ж таки ми, типу, всі підневільні. Тому говорити про великий збіг, можу сказати, що точно не буде. Точно не буде львівської десятки, яка планувалась і так далі. Ми дізнаємося про це, мало бути послаблення карантину ось зараз, і всі все планували. Але що точно буде? Ну, якщо стосується великих забігів, невідомо. Точно всі будуть тренуватись далі, займатися, брати участь в різних видах челенджів і викликів, але щодо забігів не можна сказати. Точно є хороша новина, що точно повинні, обіцяє підрядник завершити нарешті реконструкцію стадіону «Скіф». Оце ми буде нова точно бігова доріжка, і це, типу, дуже хороша. От для мене особисто це найкраща новина на цю осінь з бігового життя Львова. Тому що розмовляли з завкафедри, сказали, що все готується, і це унікальна взагалі споруда. Я думаю, що буде все дуже круто там. Все дуже просто. Забуваєте клуб «Ультра» і приходите. Це найкращий клуб. Тут іншого вибору бути не може. Один критерій. Найкращий клуб, найсильніші бігуни, самий класний тренер. Все дуже просто. В коментарях мені Шевчена скаже, це все неправда. Вони можуть сказати все, що завгодно, але треба подивитись на результати наших спортсменів, їхніх, і Тарас Сало, і наскільки ми працюємо. І можна прийти просто на тренування і всі все зрозуміють. Я насправді фами, але щоб обрати людині, ну все рівно все стосується ну. В кінцевому результаті це стосується спілкування. Ти приходиш, або є з людиною контакт, або немає. Так само з тренером. Тобі підходить або не підходить. Всіх неможливо затягнути якимись маркетинговими ходами. Кожен собі обирає. Ну, треба вийти з того, що ти хочеш досягнути, по-перше. Чи ти хочеш собі просто бігати для себе, гарно проводити час, чи ти хочеш щось здобути, якісь результати, чи ти хочеш покращити техніку. Фактично, трішки цілі в клубах розходяться, мені, на мою думку, тому треба дивитися. Треба дивитися, наскільки досвідчений тренер, треба дивитися, які в нього є досягнення, наскільки він орієнтується в загальному, в процесі, чи є в нього взагалі освіта, чи сам він був хорошим бігуном, це теж має значення. Бо є такі тренера, які жодних з переліченого досвіду не мають, але називають себе тренерами, таке теж трапляється. Ну, це вже антиреклама, ми не будемо називати імен, але це вже таке. Три найпопулярніші помилки. Неправильна техніка бігу як загалом. Я би сказав, там, ну, просто ми не будемо перелічувати, що саме під яким кутом ставиться ступа і коліно, бо це нудно. Це неправильна техніка бігу, це 100% бігунів. Це можна навіть без винятків. Я не буду там робити окремих суперунікальних людей, які можуть зрозуміти. Потім надмірне неадекватне навантаження і переоцінювання своїх сил, коли вони окей, я зареєструвався, надивився канал там Оністрата, і я готовий марафон з дивану пробігти. Це теж дуже гіпермотивація така. Ну і третя помилка небажання грати в довгу гру. Всі дуже хочуть швидко результат. Всі не усвідомлюють, що це ми сиділи, умовно кажучи, там останніх 10 років в офісі, і тут почали довго відновлення свого організму, своїх кондицій. І, типу, ні, ми не будемо бігати по 3-4 і вчити кілометри, і вчити бігу вправо. Ми зразу там десь зареєструємося на 10-20 і будемо фігачити кожен день по 15. Оце, типу, це теж помилка. В першу чергу треба переглянути, як змінилося харчування на карантині. То що, оскільки зайва вага пов'язана в першу чергу з тим, що немає дефіциту калорій, є надмір калорій. Тому що очевидно, що було зовсім інше харчування, а зараз ці під'їдання вдома там створюють там 1000-1500 додаткових калорій, треба з цим подивитися. Тому що там є такі речі, що типу, ну я ж їв, як їм, але там 1, 2, 3, 4 канапки, я кажу, 1500 калорій легко додається. Треба над цим подивитися. Ну і все ж таки знайти собі тренера до вподоби, і бо це важливо, тому що людина тобі підкаже, подивиться, що ти робиш не так, спланує і так далі. Бо ми не помістимося в формат інтерв'ю навіть 2-годинного, щоб розказати там про всі процеси. Ну і звісно, дуже плавно починати все. Дуже плавно врахувати, що зараз спека, врахувати, що не можна перегріватися, і все дуже спокійно, плавно починати, а не хотіти, що 2 тижні до моря, до Скадовська чи хто кудись їде. І зараз я як дам експрес-метод Ілони Давидової і зразу собі похудаю. Це треба забути про це. Треба набратися терпіння. Я одного разу прийшов на лекцію одної відомої блогерши, вони нутриціологами, що люблять називати, хоча жодної ні освіти, нічого вони не знають.
я був просто вражений, наскільки людина спокійно переконувала дівчаток, що окей, вам не треба ні техніки бігу, вам не треба нічого. Я бігала кілометр за черешнями вранці і пробігла марафон, і ви це зможете зробити. І я просто дивився на очі тих дітей, які вірили дійсно, що це так можна робити. Я потім в кінці не витримав, сказав, ну шановна, ну скажіть, будь ласка, що ви не тренер і щоб ніхто того не робив, бо це біда. В блогерів, інстаграмщиків, ютуберів є одна така річ, що вони не мають жодної відповідальності за те, що вони роблять. Бо коли ти тренер на стадіоні, до тебе може прийти людина і сказати, що слухай, я прийшов до тебе, в мене тепер болять коліна, спинномозкова грижа, я посадив серце, і от зараз я з тобою розберуся. А люди беруть на себе величезну відповідальність, накачуючи людей інформаційно, мотиваційно, і людина потім не знає, що робити. І дуже багато є таких випадків, власне, смертельних, як ми згадували, не дай Бог, що десь гіпермотивація та бере верх. І є ще таке, що люди не мають освіти навіть базової там, в тренувальному процесі. В них якась своя альтернативна наукова теорія тренувального і процесу, періодизації тренувальних процесів і так далі. Тому це є мода, але жоден з них не говорить, що ідіть до трохи нудного тренера, який вам буде ставити техніку, буде з вами бавитись. Вони не говорять, вони кажуть, ідіть до мене, ми зараз всі в місті, за руки візьмемося і полетимо вперед до перемоги. Тому цим дуже вважайте, все ж таки фільтруйте інформацію, до всього треба ставитись критично, бо емоційна накаченість – це все дуже круто, але ніхто за вас потім відповідати не буде.